Привіт! Тебе вітає команда «Пріоритет». То ми підприємці, які успішно розвиваємо свій інтернет-проект, співпрацюючи з міжнародною компанією. І все це ми робимо через інтернет. Маєш сумніви? Тоді я сьогодні в цьому відео познайомлю тебе з нашими успішними партнерами, які також колись сумнівались. Я Вікторія Скаленко із Кременчуга. За 3,5 місяця вийшла на доход від 7 тисяч, отримала премію 1500 доларів і побувала в Хорватії. Я Подлесная Ольга з міста Харків. Після декрету уволилася з банку. Благодаря компанії посетила 2 країни – Єгипет і Турція, отримала також премію 1000 доларів. Я Жанна Костана із міста Львів. Прийшла в проект, будучи мамою в декреті. До декрету я працювала на державній службі за освітою, я юрист. За час роботи компанії Oriflame я вийшла на доходи вдвічі вищі, ніж на державній службі, тому звільнилася і працюю тут успішно. Також я отримала 1000 доларів премію від компанії Oriflame. Я Савляк Наталя з Львівської області. Отримала тільки преміями 5500 доларів і була 3 рази за кордоном за рахунок компанії. Це Єгипет, Туреччина та Хорватія. Анастасія Данілюк, Київська область. Я на даний момент на нашому підприємстві працюю з двома маленькими дітьми. Від академії я стала частним підприємцем, працювала в двох країнах за счет нашої компанії Oriflame. Це Турція і Хорватія. Я Лена Галян. Ще в декреті знайшла усю прекрасну можливість заробляти. Зараз я закрита директор. Вже 1500 доларів премії. Побувала зараз на компанії в Хорватії. Буквально тиждень тому я звільнилася з керуючої посади керівника відділення. І по цій годині ще заробляю вдвічі більше тут саме в нашій компанії. Я Федорова Каріна, я з міста Кременчуг. Я являюсь самим молодим предпринимателем в проекті «Пріоритет». Вот, да, год работы активной, посетила 3 страны, это Австрия, Германия и Хорватия, а также получила премию суммарно 1500 долларов. Трезина Татьяна, город Николаев, пришла в проект, будучи в первом декрете, сейчас на данный момент нахожусь во втором декрете уже с 2 детками, являюсь директором компании, получила 1500 долларов премии, на данный момент мой доход около 7000 гривен. Это швец, я из Винницкой области, с маленького городка. Но несмотря на это, я смогла реализовать себя в нашем проекте «Путешествую за границу» за счет компании. Была уже в Анталии и также побывала в Болгарии. Посещаю вот такие крутые мероприятия. Я Татьяна Бенежевская из города Херсона. Построила бизнес с компанией «Oriflame» с нашей командой. С компанией я получила 1500 долларов премии, путешествовала с границу в Хорватии и сейчас путешествую по Украине. Дополнительно я, конечно же, мама в декрете двоих дочь. И после одного первого декрета я уже не вышла на обычную работу, потому что я имею уже свой бизнес с компанией Oriflame. Тукова Ярослав. Ирина. Город Кременчуг, и у нас семейный бизнес. Друзья, за время сотрудничества с компанией Oriflame и командой «Приоритет» наша команда уже имеет более 20 частных предпринимателей. Наша команда каждые 3 недели зарабатывает более 300 тысяч гривен. Наша команда суммарно получила уже премии на 25 тысяч долларов. И 9 стран посетили партнеры нашей команды. Поэтому, друзья, мы приглашаем вас вместе с нами на новый стиль жизни. У вас є сумніви, і в нас вони також були. Особисто я думала, без досвіду нічого не зможу досягти. Але наша команда дала все мені для того, щоб я розібралася і почала досягати цього успіху. Була переконана, що це лохотрон, але отримавши перший дохід на карту, мій сумніви розвіялися. Я вважала, що ті зарплати у тих, хто приходять вперше. Ми зараз за 4 роки роботи, доходи нашої компанії, команди складають більше 300 тисяч гривень кожен місяць. А мені особисто здавалося, що потрібно продавати по каталогу, а достатньо просто зайняти звичайний магазин і купувати онлайн. Вам дорого? Наша компанія заботиться о людях, тому в наших каталогах більше 2000 іменувань продукції і є продукти на будь-який кошелек. Я думала, что Oriflame очень дешево качество продукта и дешевое, но проверив все на своем офисе, я убилась в обратно, что очень классно. Я боялась видеть окружающих, но спустя некоторое время большинство моих знакомых так
зарабатывает, как я. Мы с Алексеем вместе дружим, работаем. И раньше думали, что компания Reflame зарабатывает только эту деньги. На самом деле, это прекрасная возможность зарабатывать мужчинам по 1000 долларов. Разве вам такие деньги не нужны? Я думал, что все брехня, я выведу всю секту на чистую воду. Я начал шукать футбол, сразу в Вибенце шукал, потом в Хорватии шукал. Скрізь шукаю, поки що не знайшов.